чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. На конкурс краси чоловіки, як правило, з дружинами не ходять. Ну, тому що можна подивитися на жінок, можна оцінити, придивитися. Ну, просто так, для себе, для естетичного задоволення. Ви прийшли, мало того, що з дружиною, ще й з дорослою донькою. Є конкурси краси для заміжніх жінок, є всесвітні конкурси краси для заміжних жінок. На конкурси краси є плани поїхати? Нет, я уже свой конкурс красоты выиграла, принца своего нашла, поэтому планов таких нет. Хочу посозидать, посмотреть. На красивых девушек тоже приятно смотреть, не только мужчинам. Пропонували вам брать участие в конкурсе красоты для замужних женок? Нет, я даже не знаю, что такого есть, но если бы мне предложили, я бы согласилась. Конечно, если бы муж разрешил, отпустил, то согласилась бы. Вы бы дозволили? Потому что там есть теж выход у купальных костюмов. Ну, я думаю, мне точно не было бы за нее стыдно, поэтому отпустил бы, я думаю, она меня покатала. Только, да? Взагалі-то, ви сьогодні прийшли у достатньо відвертому вбранні. Чоловік як реагує, коли ви виходите ось в такому вбранні з дому? Я думаю, це перший раз, що вона мене так... Только з ним відпускає тоді. Вообще не любитель, конечно. Нет. А сварите за дуже відверті вбрання? Ну как, нет, не ругаюсь, но свое мнение выскажу. У вас взагалі літо дуже активне і насичене. Де ви встигли відпочити? Скільки курортів об'їхали? Ну, у меня же не так много. Был там 2-2.5 недели. Мы туда и Сингапур, Индонезия посмотрели, да. И все, у меня больше времени не было. Ну, как для лета, то це такі великі відстані. Як правило, у той бік їздять взимку. Ви вирішили, що і літом можна злітати до Сингапура. Дуже хороша погода там була в Сингапурі. Рішили дітям мир показати, на слонах покатати. Вони довольні, всі щасливі. Після цього повернулися і поїхали в наш рідний Буковель. Отдыхали в горах. Сейчас дома на даче отдыхаем.